25 травня у конференц-залі готелю «Станіславів» відбулася підсумкова прес-конференція керівництва Народного футбольного клубу «Ураган». Підсумками чемпіонського сезону та орієнтирами на новий сезон поділилися президент клубу Василь Костюк, головний тренер Максим Павленко та капітан команди Микола Микитюк. Президент клубу Василь Костюк насамперед розповів про взаємну довіру у клубі, яка й стала чи не головним поштовхом у завоюванні чемпіонства. На мою думку, дало великий поштовх в тому, що була взаємна довіра зі сторони керівництва клубу, так і зі сторони футболістів. Тому для болівальників Івано-Франківщини, Івано-Франківської області це є серйозний результат нашої спільної роботи. Я дуже дякую всім за ті підтримки, той накал, який був на фінальній стадії плей-офф, а саме в матчі з Продексімом, які, на мою думку, це емоції переповнювали повну чашу, що дало додаткові сили нашій команді, щоб ми здобули кінцеву перемогу. В цілому сезон нам вдався на відмінно. Незважаючи на те, що ми чуть-чуть кубок чвертьфінал не дотягнули, але тим не менше я задоволений результатом. Своєю чергою головний тренер «Урагану» Максим Павленко відзначив палку підтримку вболівальників під час чемпіонського сезону і розповів, що добитись високих результатів допомогла єдність. Хочу так само щиро подякувати вболівальникам, які до кінця в нас вірили. Вболівальник «Урагану» дуже вимогливий, тому під час сезону ми і очікували таке, що буде і критика, буде і тиск такий на гравців, тому що вимагають завжди результату. Результат приходить при відношенні гравців. Вболівальника не обдуриш. І я впевнений, що в Івано-Франківську найбільша кількість людей, яка хвилюється за стан як футболу, так і футзалу. І тому завжди вимагають відношення, максимального відношення до результату. Тому нам цього сезону вдалося здобути такий омріяний чемпіонський трофей. Тільки зусиллями того, що ми об'єднались навколо мети, навколо того, щоб здобути перше місце. Натомість Микола Микитюк, якому на початку сезону довірили капітанську пов'язку, розповів, що це звання чемпіона для нього має особливе значення. Для мене цей сезон став дуже особливим. Я ставши капітаном, багато чого переосмислив, тому що роль капітана – це потребує хорошої атмосфери внутрі її, повинен підтримувати, повинен мати лідерські якості, працювати, показувати своїм прикладом на тренуваннях, до відношення на тренуваннях. Тому кожен досвідчений гравець мені допомагав, підтримував. Багато чого не виходило, десь і сам створював конфлікти. В тренуваннях, в процесах Максим Михайлович це все бачив і зразу підправляв. Тому для мене цей сезон неймовірний. Разом із тим, президент «Урагану» поділився планами щодо участі у новому сезоні Ліги чемпіонів УЄФА. А головний тренер також окреслив головні завдання команди у майбутньому ігровому чемпіонаті. Надію, що в скорому майбутньому, якщо буде визначений формат проведення Ліги чемпіонів, ми прикладемо зусилля і подамо заявку на те, щоб ми перший етап, як мінімум, перший етап прийняли зону в Івано-Франківську. Для цього в нас зал прекрасний, інфраструктура дозволяє. Ще питання там до вимоги наявності аеропорту. Але я думаю, якщо Львів, міжнародний аеропорт, цю ситуацію дозволять нам, то ми будемо подаватися заявку, щоб прийняти Лігу чемпіонів Івано-Франківську. Ми раді, що здобули нарешті омріяний чемпіонський кубок, розуміємо, скільки роботи ще попереду, розуміємо, що потрібно ще багато чого виправляти, багато чого змінювати, вдосконалюватись, тому що те, що було в цьому сезоні, вже в наступному результат не призведе. Тому ми зараз шукаємо і варіанти підсилення, варіанти іншої підготовки, тому що розуміємо, що це буде два турніри і потрібно вже в жовтні виходити, не на оптимальну, але виходити в хорошу форму для того, щоб проходити першу групу, бо завдання в нас таке є.
Прикра поразка у Сумах. Прикарпаття вирушало у гості до Альянсу у статусі команди, яка знаходиться в нижній частині турнірної таблиці і все ще не уберегла себе від пониження у класі. Команда з Івано-Франківська потребує очок і опинилась в такому становищі, коли потрібно грати на результат у кожному поєдинку. Інакше конкуренти з Кремня можуть скористатися будь-якою січкою підопічних Олега Рипана, у яких, до речі, залишається одна гра в запасі. Початок поєдинку наочно продемонстрував нинішню різницю в класі між суперниками. Альянс розпочав гру дуже жваво і в стартові кілька хвилин відправив ворота Прикарпаття одразу два голи. А зрештою, перша половина зустрічі повністю проходила під диктовку господарів поля, які на 31 та 36 хвилинах забили ще два голи, довівши рахунок до розгромного. Перший тайм провалений, 4 гола, дуже важко відіграти. Ну, другий тайм боролись, один забили, ну, цього не хватить. Більше мені нема що сказати. Провалили перший тайм, от і все. У другому таймі гравці Альянсу очікувано зменшили оберти і почали діяти менш активно у атаці. А Прикарпаттю таки вдалося забити гол престижу. Генник класно розібрався з суперником у центрі поля, а віддав пас на хід Хомі, який легко обіграв Важинського і пробив точно площину воріт 4-1. Хотілося, звісно, щоб було, знаєте, більш уверені, щоб ми ні в коєму випадку не пропустили. Це раз. Ну, а, мабуть, все-таки суперник в перерыве, знаете, сделал какие-то выводы, и второй тайм, ну, они в обороне более организованно сыграли. Після цього матчу Альянс набрав 47 очок і обійшов Волин турнірній таблиці, підібравшись до лідерів першої ліги. Команда Юрія Ярошенка займає 6-те місце, а Прикарпаття залишається на 14-й позиції, але тепер випереджає Кремль лише на одне очко. А відтак боротьба за збереження прописки у першій лізі триває. Баскетбольний клуб «Говерла» підвів підсумки виступів у чемпіонаті України серед команд вищої ліги, а також окреслив завдання на фінальну частину молодіжної ліги. У сезоні 2020-2021 років «Говерляни» посіли 8 місце у своїй підгрупі. Але, незважаючи на це, протягом сезону показували непогані результати. Зокрема, дали бій більш досвідченим командам вишки. Регулярний чемпіонат показав, що ми з Житомиром нав'язали їм боротьбу, також Рівному нав'язали боротьбу, Львівській політехніці. Ну, першої гри ми поступились, у другій була дуже драматична гра, там кінцівка за секунду нам забили, але ну, нічого там такого страшного не було. Ми отримали з цього сезону дуже хороший опит. Для Віктора Бугри це перший досвід роботи на такому високому рівні. А раніше він працював з молоддю, а під час сезону через об'єктивні обставини змушений був очолити команду і набуватись досвіду поряд з молодими гравцями. Це мій перший досвід, ну, перший місяць. Дуже хвилювався, була така, можна так сказати, адаптація, але керівництво клубу, самі гравці підбадьорювали, казали, все буде добре. Ну, тобто не здаватися, йти вперед. Якщо є така можливість, це для мене буде ну, дуже хороший досвід. Я його вже, я так кажу, що я його отримав. І команда завжди підтримує. Самі гравці, керівництво, ми рухаємося далі. Великі сподівання команда покладає на чемпіонат молодіжної ліги України, адже жодного разу не зазнала поразок протягом регулярного чемпіонату. А відтак, підопічні Віктора Бугри вибрали місце у фіналі восьми, де спробують здобути омріяні золоті нагороди. Того сезону ми зайняли було друге місце, поступили стільки КСЛІ. Київбаскету. Цього сезону на даний момент ми йдемо 7 виграшів, 0 поразок і хочемо виграти цей турнір. Сергій Аврахов є капітаном молодої команди. Каже, це велика відповідальність. А ще ставить перед собою тільки найвищі цілі. Бути капітаном – це насправді це дуже велика відповідальність. Ти маєш давати так, якби стимул, заряд команді, можливо, десь підтримати, можливо, десь щось сказати. Перед собою, які ставлю цілі, напевно, відіграти. Перше, напевно, це відіграти зараз молодіжну лігу якомога краще. Так як я був після травми, зараз відновлююся. І в подальшому тільки розвиватися. Найближче завдання у Говерли – перемога у молодіжній лізі, а також продовження виступів у вищому дивізіоні. Принаймні, на це сподівається керівник клубу Андрій Дроздов, який наголосив на підтримці з боку міської та обласної влади. У цьому році керівництво федерації поставило задачу і трошки інший формат буде. Планується в вищій лізі, буде 10-12 команд. Буде такий більш професійний рівень, всі команди повинні бути більш-менш конкурентні такі. Ось це інфраструктура, це зал, бачите, ну, в принципі все, крім
десь фінансової підтримки такої, ну, яка б відповідала рівню вищій лізі, у нас нема. Але вже є домовленості з міською владою, є домовленості з областю, які, в принципі, зроблять це для того, щоб ми залишились в вищій лізі. А разом із тим, команда буде шукати шляхи підсилення ігрового складу. Можливо, це будуть виконавці, які раніше вже виступали у складі Говерли. Принаймні, на це сподівається тренер та директор клубу. Треба буде декількома гравцями підсилитись. Ми плануємо вернути наших вихованців. Вихованців не, ну, не академії нашої, а вихованців взагалі івано-франківського баскетболу, які зараз грають в інших клубах. Якщо це вийде, я думаю, що в слідуючому році у нас більш потужна буде команда, а ті хлопці, які от ви сьогодні побачили, їх, докажуть, що вони мають право грати в вищій лізі. Долучитися до лав найкращих. Футбольна академія Прикарпаття провела відбір юнаків 2007-2008 року народження. Спробувати свої сили виявило бажання понад 70 хлопців. Серед них і Арсен. Перше вступити до академії він пробував ще торік. І навіть невдача не позбавила запалу. Нині знову на полі готовий боротися за омріяне місце. У мене якась така мотивація, краще підготувався. І зараз починаю краще здавати нормативи. Я би хотів попасти в футбольну академію, тому що це великі можливості відкриті в подальше попасти в професіональний спорт та відкрити себе. Аби пробитися в академію, хлопцям необхідно здати фізичні нормативи та продемонструвати свої вміння під пильним наглядом тренерів. Оцінюють спочатку швидкість та вміння здійснювати стрибки у довжину. А ще до уваги беруть бажання та мотивацію учасників відбору. Якщо є бажання, у нього все вийде. Це саме це бажання. І зразу не виходить, як він володіє м'ячем, які в нього швидкісні дані, як він думає, по-перше, яка в нього є думка. Тобто футбол – це мусить бути думка на полі. Тому що якщо він має якесь мислення своє, то футбольне, ну, у нього все тоді виходить. Тобто таке, це перевага видається насперед таким. За тим, що відбувається на штучному полі з глядацькими трибунами, спостерігають і рідні юних футболістів. Із надією вступити в академію до Франківська приїжджають навіть з сусідніх областей. Ігор Гозовський вболіває за сина Максима. Переконує, вчитися саме тут – його заповітна мрія. Він давно дивився на відбір того року, хотів поступити, але мав трошки проблеми з ногою. І цього року такий вирішив поїхати, спробувати свої сили. Тут інфраструктура така хороша і є можливість для навчання для дітей. І, можливо, сподівши навіть більш футболістом, то поступити десь, вчитися і поєднувати футбол. Серед випробувань потенційних гравців і майстерність ведення м'яча з перешкодами та контрольна гра. І до лав академії, зрештою, потрапляють лише кращі з кращих. Адже тут готують професійних спортсменів. Ми ведемо пошук таких гравців, які би підсилили відповідно наші позиції, щоб ті діти... Ми однозначно будемо розглядати тільки ті, будемо розглядати тільки тих дітей, які сильніші, які в нас є в академії. І наша ціль взагалі озброїти гравця нашої академії в суспільні футбольні навички. Загальний розвиток дитини – це першочергове наше завдання в нашій академії. Із остаточним списком потенційних новачків тренери визначаться наприкінці тижня. Далі їх долучать до тренувального процесу. А вже цієї суботи, 29 травня, відбудеться відбір дітей групи 2005-2006 року народження.